на фингер BMX и фингерборд. На бир и шла выкрутка. Специальные крючки, которые можно скручивать пеги. И еще один ключ. Вот. Також є коробка спеціальна, точніше картонка. Тут показано, які види бувають. Це які види стилі катання бувають. Це є вид, коли треба танцювати, так на велосипеді, це є коли стрибати, це велотріал. Як тут показано, як на ньому кататись, як стрибати. Тут показана штука, за допомогою якої він може стояти, і як стрибати на рампах. Також показано, як їздити на цьому дивному фінгерборді. Витягуємо BMX. Я вже тут руль заклеїв був, тому що він мене просто був таку зламанською. Хрес і все. Також я був знімав. Тут написано Mount Bike. Також в мене вже твоя ножка на тому тут загубилась. І також я вже встигаю ставити великі сідла на BMX, тому що BMX все таки для стрибків і це дуже заважає велике сідло. Тому я його зразу зняв. Воно не потрібне. Мусорку його. Також в наборі йде пара інших коліс, а тобто зелених. Я би далі їх брав, але тут в мене порвались колеса, і я суперклеєм маю заклеїти. Тоді я перейду на них. І ті от набагато м'якші, ніж чорні. І, кстати, у них різні узори. Ну, то і все, тут можна різні трюки робити. Ой. Можна робити різні трюки на ньому. Такі як віп. Можна, наприклад, на рампах кататись. У мене рампа є. Оп. По ідеї треба тримати два пальці так от і інші так от, щоб кататися. Далі будемо розглядати фінгерборд. На ньому і в реальному житті і тут. Дуже важко кататись. Я навіть на ньому не навчився кататись. По ідеї треба поставити його і далі одну сторону в одну сторону. Поставити, щоб було тако. Далі поставити два пальці. Якось почати. В реальному житті я знаю, як кататись. Потрібно весь час крутити тим вот і баланс тримати. А от тут на ньому дуже важко кататись. Є запаска коліс. Також тут червоні, а є ще сині і жовті. Є така от стильна викруточка голуба. Є шурупчики. Тут якась картонка. Та й все. Я раді, що ви подивились це відео. І всім бай-бай.